Захистити квітник, реформа медицини в умовах карантину та перемога над монополістом. Це «Соціальний патруль». В студії Тетяна Кучеренко. І сьогодні ви побачите. Перериті траншеї замість квітучої клумби. Чи вдалося знайти компроміс із комунальниками? Реформовані та незахищені. Яке майбутнє чекає на ВІЛ-інфікованих? Рік по тому «Запоріжгаз» виплатить абонентам компенсацію за моральні збитки. Благоустрій чи перешкода? Або квіти, або теплі домівки. Що робити, коли вартісний квітник, висаджений приватною особою, заважає роботі комунальників? У випадку порушення благоустрою міста громадяни повинні отримати дозвіл у відповідній комісії. Проте навіть у випадку згоди насадження мають не перешкоджати роботі комунальних служб міста. По-іншому ситуація склалася в Олександрівському районі Запоріжжя. Протягом 20 років підприємець доглядав квітник. За цей час, каже, витратив чималі кошти на його облаштування. Сьогодні рослини стали на заваді ремонту міських тепломереж. До чого дійшли сторони – у наступному сюжеті. На розі вулиць Поштової та Української. Око мешканців міста радує великий квітник. Протягом двох десятків років його доглядає підприємець, чия нерухомість розташована поряд. Буквально з перших днів ми теж навели тут порядок. Тут були заброшені дерева, заброшені кусти. Тобто був такий от мусорник і зборник для кришок і всього остального. З перших днів буквально, я ж говорю, що цьому палісаднику вже більше 20 років. Аби облаштувати клумби, Ігор Миколайович придбав декоративні рослини та сплатив за послуги садівників. Сюди були привезені, я ж говорю, такі унікальні рослини, кримська юка, магонія подуболісна, седум кримський. Хотіли зробити такий от подарунок жителям міста, щоб тут було комфортно знаходитися. Ну і такий теж немаловажний іміджовий момент для магазину. Та нещодавно до чоловіка звернулися представники міських теплових мереж. Вони повідомили, що під квітником розташована теплова камера, і вона потребує планового ремонту. Вони сказали, що ми от тут у вас будемо все рити, розривати. Я говорю, пожалуйста, на якому основании вы будете разрывать. Никто мне не показал ни технические условия на проведение этих работ, которых обязаны в таких случаях быть согласование с соответствующими владельцами недвижимости. Чоловік переконаний, після ремонту комунальники залишать за собою лише перериту землю. І плоди багаторічної праці та витрачених грошей просто знищать. Я предложил техническому руководству теплосети, давайте встретимся. И решим этот вопрос в трехстороннем порядке. Третьей стороной могут быть коммунальные службы города. В лице там зеленхоза или каких-то служб, они занимаются озеленением. Они прекрасно понимают, сколько это стоит, какие это цветы, какая вот калькуляция этого всего. Ігор Миколайович зазначив, його позицію підтримують і мешканці будинку. И жители этого подъезда и дома меня тоже поддерживают. Они сказали, Игорь Николаевич, если будут какие-то вопросы, приходите, мы тут станем вот стеной и будем его защищать, потому что это наше с вами вместе. То есть они меня в этом поддерживают. За коментарями звернулися до міських теплових мереж. Наступного дня на місце виїхала комісія. Проте спершу спільної мови сторони конфлікту не знайшли. Если надо, мы обратимся к самым очень высоким инстанциям. Самым высоким. И проверим, как вы делаете. Восстановите мне. Ломаете? Восстановите. Не так, как вы делаете. Оставите после себя кучу глины. Восстановите мне, пожалуйста. Аби зафиксировать подію, підприємець викликав поліцію. Біля мого приватного підприємства, моей будівлі, неустановлені особи пытаются виконати противоправні дії по зносу мого квітника. Я хотів би викликати наряд поліції. Та у керівництві концерну переконані, мають повне право доступу до інженерних мереж. По государственным строительным нормам тепловых сетей, которые действуют у нас, утверждены законодательно, все, что находится над тепловой трассой, над прохождением тепловой трассы, не должно иметь никакого капитального строения. И в случае необходимости, даже если это какая-то декоративная клумба, по первому требованию коммунального предприятия должно быть убрано владельцем. За словами представника концерну, подобные конфликты трапляются часто. Проте, зазвичай,
зазвичай сторонам вдається дійти згоди. Я думаю, что владелец этой клумбы должен выполнить демонтаж, чтобы сохранить эти растения. Правильный демонтаж с помощью или своими силами, или с помощью привлечения какой-то специализированной организации. Пересадить их, мы выполним свои работы, и после этого он сможет это все вернуть назад. За участю міської інспекції з благоустрою та поліції сторони дійсно вирішили піти на компроміс. Ну, удалось достичь компромисса с подрядной организацией, которая выполняет эти работы, о том, что варварского отношения к этому цветнику не будет. Підрядники пообіцяли виконати роботи охайно та зберегти якомога більшу кількість рослин. Тож найближчим часом працівники тепломереж виконають необхідні роботи, а небайдужий до благоустрою міста підприємець уникне значних збитків. Суспільство стурбоване коронавірусом. Натомість люди з ВІЛ-інфекцією можуть залишитись зі своєю хворобою сам на сам. Запорізький обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом реформували. Непотрібним державі виявилося його стаціонарне відділення. Під питанням в умовах карантину і обмеженого пересування – безперебійне постачання хворим життєво необхідних препаратів. Вони у групі ризику і мусять перебувати вдома. Отже, держава має забезпечити доставку ліків. А лише у нашій області офіційно понад 4 тисячі інфікованих. То чи впорається із завданнями часу реформована СНІД-служба? З'ясовувала Луїза Шубіна. Центр, который находится в Запорожье, один из лучших в Украине, насколько я знаю. И специалисты там работают хорошие. Сергій живе з позитивним ВІЛ-статусом вже 5 років. І весь цей час він завжди на зв'язку із соціальним працівником у питаннях терапії та й взагалі психологічної підтримки. У Запоріжжі людям з таким діагнозом допомагали в обласному центрі боротьби зі СНІДом. Втім, медична реформа торкнулася роботи цієї установи. І як тепер обслуговують хворих на ВІЛ, Сергій поки не розуміє. Розговори, що спочатку перенесуть це все на райони, страшно туди йти. Хвилюється за конфіденційність діагнозу, тож до будь-яких змін ставиться з острахом. Питання реформування обласного центру СНІДу депутати Запорізької облради розглядали ще минулого року. Оптимізувати роботу медзакладу задля економії – радили Центр громадського здоров'я МОЗ України та голова Комітету Верховної Ради. У квітні цього року ухвалили рішення про приєднання центру до Запорізької інфекційної лікарні. Ніхто не подумав добре про цю реформу. Всім дуже хотілося реформи. А будь-яка реформа – це економічний і не тільки економічний, а соціальний прорахунок. Центр боротьби зі СНІДом став відділенням інфекційної лікарні. А його стаціонар, що знаходився на вулиці Добролюбова, виявився державі непотрібним. Стаціонарне відділення було тільки в Запорізькій області. Економічно його утримувати було зовсім недоцільно. По всій Україні пацієнти, які мають такі самі права, як всі інші громадяни, вони давно вже всі, основна маса, лікується за місцем проживання в тих лікувальних закладах, в яких вони якби приписані і де вони, їм надається медична допомога. Поліклінічне відділення центру СНІДу продовжує працювати за тією ж адресою – вулиця Сталеварів, 28. Тут надають той самий перелік послуг, що й раніше, зокрема консультації, видачу препаратів та проведення тестувань. От зараз ви можете побачити позитивні. Це дві полоски, які спрацювали. Ми ставимо їх на учет. І вони далі обслідуються, всі інші аналізи. Хоча через карантин у кабінети довіри приходить набагато менше людей, за сьогодні вже 3 позитивних тести, що підтверджують наявність інфекції. Препарати, необхідні для підтримки рівня життя інфікованих, є. Жодних перебоїв з їхньою поставкою немає, кажуть у відділенні. Ми видаємо на місяць, на 6, на год. Полиці напівпорожні, бо очікується чергова поставка ліків, запевняє завідувачка. У нас просто ушов один бюджет, тому по тому бюджету остатки препаратів, він підпар. А государственный бюджет, сейчас поставки идут, но все у нас на основном складе. Там большие запасы уже, препаратов достаточно. На обліку в центрі СНІДу знаходиться понад 4,5 тисячі жителів області. У зв'язку із пандемією коронавірусу вони в групі ризику. Маску, антисептики, в даний момент на карантині вдома. Тобто стараюсь не виїжджати. Люди з ВІЛ мають вчасно та регулярно отримувати антиретровірусні препарати. Доставити ліки додому усім пацієнтам держава не в змозі, тож центр СНІДу заручився підтримкою благодійників. Ми зі свого боку організували доставку препаратів соціальними працівниками на автотранспорті або кому
зручно. Це за допомогою кур'єрської пошти наші соціальні працівники передають препарати, а клієнти їх отримують. У листопаді минулого року Кабмін ухвалив державну стратегію протидії ВІЛ та СНІД на найближчі 10 років. В планах розширити мережу закладів, де можна зробити тести, та оптимізувати вже існуючі центри. Наслідки цієї реформи з часом покаже статистика. Про літній відпочинок в умовах карантину говоримо з нашим гостем. Це Дмитро Макаров, завідувач відділення організації санітарно-гігієнічних досліджень Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. Вітаю вас. Добрий день. Тож, яка ситуація із коронавірусом зараз в Запорізькій області? Чи є тенденція на зменшення кількості захворілих? І чи не доведеться нам згодом замість послаблення карантинних заходів їх посилювати? Ну, в першу чергу, хотів би повідомити нашим шановним телеглядачам, що Запорізький обласний лабораторний центр проводить постійний моніторинг інфекційної захворюваності на території нашого регіону. Коронавірусна інфекція не є виключенням. Ми також моніторимо ситуацію з нею. І станом на сьогодні, на 9 ранку, маємо 5 нових випадків коронавірусної інфекції. 4 з них зареєстровано у місті Запоріжжі і 1 у Запорізькому районі. Взагалі, з початку пандемії коронавірусної інфекції на території Запорізького регіону маємо 515 таких випадків. З них 52 – це коронавірусна інфекція у дітей, 73 випадки у медичних працівників. Більше всього випадків зареєстровано у мешканців міста Запоріжжя – це 392 особи. На жаль, 15 осіб не пережили коронавірусну хворобу і закінчилося летальним випадком. Це були особи похилого віку та з супутніми хронічними захворюваннями. Ось така печальна статистика у нас на сьогодні. Чи є якась тенденція покращення? Чи потрібно ще готуватись до якихось сюрпризів? Як я вже сказав, ми постійно моніторимо цей процес. За останній тиждень ми мали від 1 до 8 випадків коронавірусної інфекції на добу. Це досить невеликі цифри, враховуючи ситуацію, яка склалася у інших регіонах нашої країни. Взагалі-то, на сьогоднішній день Міністерством охорони здоров'я розроблені певні критерії, за якими ми можемо переходити до так званого адаптивного карантину, що супроводжується пом'якшенням карантинних обмежувальних заходів. Що це за критерії? Це, по-перше, так зване поняття інцидентність. Це кількість випадків зареєстрованої коронавірусної інфекції протягом 1 тижня не повинна перевищувати 12 на 100 тисяч населення. На сьогоднішній день в Запорізькій області такий показник складає 2,1 випадок на 100 тисяч населення. Тобто цифра доволі така низька. Друге – це заповненість ліжок у лікувально-профілактичних закладах, які призначені саме для лікування коронавірусних хворих. Повинно бути заповнено не більше 50% таких ліжок. У нас 9,6%. І третій критерій – це кількість досліджень на коронавірусну хворобу вірусологічними лабораторіями. Вона має складати не менше, ніж 12 на 100 тисяч населення. Наша вірусологічна лабораторія працює вже декілька місяців у цілодобовому режимі, і ми маємо 36 досліджень на 100 тисяч населення. Тобто за цими всіма трьома показниками Запорізька область готова до адаптивного карантину і пом'якшення певних карантинних заходів. У розпалі зараз сезон відпусток. Які правила з'явились для відпочивальників? От головне питання, яке усіх турбує, чи потрібні на пляжах маски та рукавички? Питання дійсно цікаве. Дивіться, питання щодо проведення літньої оздоровчої кампанії порушувалось Міністерством охорони здоров'я, в принципі, вже з квітня-травня цього року. Були прийняті певні нормативно-правові акти, за якими має відбуватися літній відпочинок. Ми говоримо в першу чергу про постанови Головного державного санітарного лікаря України. Це 36-та постанова, яка регламентує тимчасові правила щодо закладів, які слугують для розміщення осіб. Це санаторії, пансіонати, кемпінги, бази відпочинку та інші. Це правила для закладів громадського харчування, затверджені постановою Головного державного санітарного лікаря номер 32,
яка нещодавно також вступила в силу. Це правила для готелів, це правила для закладів видовищних та культурних, для спортивних закладів. Тобто підготовлена низка документів, які регламентують правила функціонування тих чи інших об'єктів в умовах адаптивного карантину. Ну, а щодо вашого питання, давайте розбирати його з різних сторін, з різних ракурсів. Да? Ну, ми з вами розуміємо, що пляж – це таке місце, де люди перебувають на відкритому повітрі. Тобто, начебто, все добре і без маски можна знаходитись. Але все це працює за умови дотримання соціального дистанціювання, що не завжди можна досягти на наших пляжах, особливо в розпал сезону відпочинку. За останніми рекомендаціями ВОЗ, маски рекомендовано носити як у громадських місцях, так і на вулиці. Тому, враховуючи рекомендації ВОЗу, враховуючи здоровий глузд, заходити на пляж в масках можна і відвідувати місця, особливо скупчення людей, це може бути питний фонтанчик, це може бути ногомийка, це може бути якийсь заклад громадського харчування, обов'язково потрібно бути в масці. Ну, а щодо наших рукавичок гумових, то тут це питання вибору конкретної людини, адже можна не використовувати гумові рукавички за умови дотримання правил особистої гігієни. Мийте часто руки, використовуйте дезінфектанти і рукавички вам не потрібні. Зараз соціальними мережами шириться така інформація, що начебто коронавірус влітку не такий активний, а тому деякими правилами карантину, ну, можна знехтувати. Чи так це? Я хотів, користуючись нагодою, попередити наших співгромадян від порушень правил карантину. На то вони встановлені, щоб їх дотримуватися. І ми з вами не повинні забувати, що це перший сезон, коли людство стикнулося з коронавірусною інфекцією. Зараз епідеміологи, клініцисти в усьому світі тільки спостерігають, як поводить себе вірус в певних умовах. Ми, як лікарі профілактики, добре знаємо, що гострі респіраторні вірусні інфекції, до яких відноситься і коронавірусна інфекція, влітку дещо послаблюються і показники значно вищі в осінньо-зимовий період. Але ми маємо сьогодні тривожні повідомлення з тих країн, де цілорічна висока температура повітря. Це, зокрема, Бразилія, де зараз показники захворюваності другі, якщо я не помиляюся, по усьому світу. Тобто не потрібно вважати, що сонечко припікло, і ми бігом зняли маски і побігли там до транспорту, до закладів громадського харчування. Будьте обережні. А якщо говорити про купання у морі чи Дніпрі, чи можливо заразитися коронавірусом у воді? Це маловірогідно. Ну, морська вода сама по собі солона. Це ще один додатковий фактор невиживання вірусу. У воді водоймиш дуже складно щось таке підхопити, будемо так казати, зокрема коронавірусну інфекцію, з однієї простої причини. Основний шлях передачі – це повітряно-крапельний. Тобто, якщо він не реалізується, у воді, то захворіти вкрай важко. А що стосується баз відпочинку та санаторіїв, зараз у них дуже великий планується наплив відвідувачів. Які правила діють для них? Спеціально для функціонування закладів оздоровлення цього року була розроблена постанова Головного державного санітарного лікаря номер 36, в якій прописані чіткі рекомендації. Крім того, є діючі санітарні правила і норми щодо експлуатації та розміщення закладів оздоровлення, затверджені санітарним санпін 172-96. Основні рекомендації, які пред'являються традиційно до будь-яких закладів оздоровлення та відпочинку, це проведення до
заселення, лабораторних досліджень питної води, води, водоймищ, піску на пляжі. Це обов'язкова наявність даних про медичний огляд персоналу. Це готовність будь-яких інженерних систем, систем життєзабезпечення закладу до прийому відвідувачів, відпочивальників. Але цей сезон буде трошки специфічний для наших відпочивальників, адже 36-та постанова дає певні рекомендації щодо персоналу, який має бути забезпечений засобами індивідуального захисту, який має проводити дезінфекцію у місцях скупчення, забезпечувати належне соціальне дистанціювання для відвідувачів, має проводитись температурний скринінг та ще багато таких заходів, які передбачені 36-ю постановою головного санітарного лікаря. Відвідувачі закладів охорони здоров'я також повинні пам'ятати про ті обмеження, які встановлені 392-ю постановою Кабінету міністрів по режиму карантину. І не повинні забувати про наявність маски в громадських місцях, в громадському транспорті, про наявність, про особисту гігієну, про соціальне дистанціювання і таке подібне. Тобто будуть особливі умови певні. Лабораторний центр якось контролює виконання цих умов цими закладами? Дивіться, лабораторний центр, згідно з свого статуту, не є контролюючим органом. Ми проводимо цілий широкий обсяг роботи, який включає моніторинг інфекційної захворюваності, лабораторний моніторинг і надаємо певні рекомендації для органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Це наша основна задача на сьогодні. Щодо дитячого літнього відпочинку, чи працюватимуть табори? Питання дуже складне на сьогоднішній день, адже єдиного якогось рішення немає. Постанова 392, на яку я посилався нещодавно, вона не передбачає дитяче літнє оздоровлення. Нещодавно був виступ нашого головного державного санітарного лікаря Віктора Кириловича Ляшка, де він зазначав про певні ризики від організації дитячого відпочинку, зокрема, пов'язані з наданням медичної допомоги. Адже ми знаємо, що окрім коронавірусної інфекції, в дитячих організованих колективах часто виникають проблеми з кишковими інфекціями. І чи зможе справитись на певній оздоровчій зоні заклади охорони здоров'я з цими викликами – це велике питання. Але, за останньою інформацією, проєкт тимчасових рекомендацій для дитячих оздоровчих закладів готується. Ми, як лабораторний центр, також підключилися до цієї роботи, свої рекомендації надали і готові також приєднатися до роботи з підготовки закладів оздоровлення до дітей у будь-який момент. Люди, які полюбляють відпочивати у нас в Запоріжжі, на узбережжі, вони турбуються, чи безпечна вода у Дніпрі, чи можна там купатися? З 27 травня поточного року ми розпочали моніторинг води відкритих водоймищ. Не виключенням є і річка Дніпро. За період, за 3 тижні ми відібрали вже 28 проб, з них 8 в місцях організованого відпочинку – це правобережний пляж та центральний пляж міста. Відхилень у зонах відпочинку організованих на сьогоднішній день не зареєстровано. Тобто вода у Дніпрі поки що безпечна. Раджу всім скористатися нагодою і прийти на організовані місця відпочинку і ніколи не обирати для відпочинку якихось небезпечних місць. А як щодо моря, морської води? Морська вода також проходить моніторинг, і поки що якихось таких серйозних зауважень до морської води не було. А несерйозні? І несерйозних також. І наостанок ваша порада. Як провести свою відпустку із задоволенням та безпечно? Ну, розумієте, відпустка – це така специфічна діяльність, коли людина обирає, що їй ближче до душі. Для однієї людини це 2 тижні пролежати на дивані під кондиціонером, і тоді він відчуває прилив сил, а інший за свою коротку відпустку хоче і у морі покупатись, і в гори сходити, і якби була нагода ще й в космос.
космос полетіти. За будь-яких умов рекомендації одні. Пам'ятайте про своє здоров'я, дотримуйтесь встановлених правил карантину, дотримуйтесь правил особистої гігієни і будьте здорові. Дякую вам. Будь ласка. Це був Дмитро Макаров, завідувач відділення Організації санітарно-гігієнічних досліджень Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. Говорили про особливості літньої відпустки. А ми продовжуємо наш соціальний патруль. Велика перемога. Понад рік тому журналісти програми «Соціальний патруль» розповіли історію родини Ліпіних. Тоді, у січні 2019-го, будинок, де батьки мешкали з двома дітьми, без попередження відрізали від газопостачання. Бригада, що розрізала трубу із джерелом тепла у 10-градусний мороз, не мала при собі навіть службових посвідчень. Вибухнув справжній скандал. Тоді сторони конфлікту вирішили шукати правди у суді. З того часу справа пройшла суди усіх інстанцій, і апеляційний, зокрема. Та переможцем виявився не монополіст, а звичайні люди, які не побоялись відстоювати власні права. З родиною Ліпіних ми познайомилися понад рік тому. Тоді їхній будинок від'єднали від газопостачання без попередження та пояснень. З'ясувати причини, якими керували співробітники «Запоріжгазу», родині вдалося лише залучивши ЗМІ та поліцію. В 2019 году, 18 января, нам незаконно приехали и отрезали газ. Без всяких пояснений нам как бы дали акт про отрезку газа, который мы требовали. Мы перекрыли улицу, вызвали полицию за незаконное проникновение на частную собственность. Тоді, приїхавши на місце, наша знімальна група стала свідком наступних подій. Спершу представники газової компанії відмовлялися надавати навіть акт обмеження газопостачання. Об'ясняйте, а ми не хочемо відповідати, от і все. А чого ви не хочете? А тому що. Ну не хочемо, у нас таке громадянське право, все. Ви бачите, як розбігається все от це начальство, яке без єдиного документа приїхали, відключили газ, відрізали газоснабження. І тепер ніхто не може бумажки дати ніякої. Розбігаються. Під тиском камер та поліції документ таки з'явився. Проте вказати, чому саме була обрізана труба газопостачання, ніхто не квапився. Причину ми все об'яснили. Ні, ви що, прикалуєтесь? Я вам ще раз говорю. Мені ваші слова, як ви мені тут розказували, коли не було ТВ5, що ви мені говорили? Нужна бути бумажка, щоб була. Я хочу від вас нормальну бумажку отримати. На основі чого ви мені обрізали газ? Напишіть внизу. Да, на основі чого? Що я нарушила? Який закон по горгазу? По закону ГРМ. До того ж, власники будинку зазначили, не отримували жодного попередження. А на момент відключення у будинку з газовим обладнанням знаходилися лише неповнолітні діти. Спрашую, за що, по чому, ніхто не може дати відповіді. Должно бути письменне уведомлення о предупрежденні от відключки газу за троє суток. Ніхто не приходив, ніхто заявлення мені це не давав, нігде я не розписувався, приїхали в наглую, обрізали, їм так захотілось. Тоді, аби відновити газопостачання, з родини хотіли стягнути кошти за повторне підключення. Звинуватили й у начебто самовільному встановленні обладнання. Та з вимогами «Запоріжгазу» родина не погодилась і вирішила відстоювати свої інтереси у залі суду. Когда мы купили дом, мы обращались в фирму, чтобы нам все это законно все сделали, согласно газовых приборов, которые мы не меняли с 2009 года, ничего мы не переносили. Мы понимали законность этих документов, и мы обратились в суд. Господарський суд виніс рішення на користь Ліпіних. Згідно з текстом документу, «Запоріжгаз» має виплатити родині 20 тисяч гривень морального збитку. По итогу, получается, суд у нас закончился 23 января 2020 года, Орджоникидзевский, который нам присудил, значит, компенсировать нашей семье моральную шкоду в районе 20 тысяч гривен и подключить все газовые приборы, которые они не подключили, получается, все газовые приборы подключить, согласно технической документации, которая у нас в порядке. Пізніше це рішення залишив у силі апеляційний суд Запорізької області. «Запоріжгаз» подает апелляцию в Запорожский апелляционный суд. Вот у нас было назначено слушание 26 мая. Значит, коллегия судей, значит, оставила это решение Орджоникидзевского суда без, ну, задовольнило, получается. Как бы мы выиграли даже апелляционный суд. Сьогодні Олена та Валерій впевнені, власні інтереси потрібно відстоювати, тим більше, коли переконані, що правда на вашому боці.
Если вот знать, что ты прав на 100%, конечно, нужно идти защищать свои права. Я и шла, я смело и шла, и знала, что правда будет на нашей стороне. Потому что я знала, что все документы, мы ничего не нарушали. Своїм прикладом родина Ліпіних доводить, що перемога над монополістом можлива. Тож, якщо ви потрапили у подібну ситуацію та впевнені у власній правоті, відстоюйте її та телефонуйте до редакції програми «Соціальний патруль». Відстоюйте свої права і бережіть себе. Це був «Соціальний патруль». В студії працювала Тетяна Кучеренко. Зустрінемось.